Вертеп у храмі святого апостола Петра – це не лише шопка, а ціле різдвяне дійство. У центрі зображена Пресвята Родина з новонародженим Ісусом. Є тут пастушки, які першими дізналися благу звістку про народження Ісуса Христа – ангелята. Чимало елементів у шопці рухомі. Відтворено тут і українську світлицю. Сім'я у народних костюмах зібралась на святу вечерю, на столі – куття. У храмі святого Петра шопку ставлять ще з 2005 року, з часу відкриття храму. До цього вертеп був у каплиці. Але щороку ця різдвяна композиція змінюється. Це є якраз такі видатні постаті України. Це як княгиня Ольга, князь Володимир, митрополит Андрій Шептицький, патріарх Йосип Сліпий. І є рухоме, воно їздить. І коли воно має підходити якраз до вертеп, до ясел, то вони кланяються. Щоб спорудити різдвяну шопку, треба щонайменше 4-5 днів. Вже незадовго різдвяну шопку поповнять також живі тваринки – фазани, куріпки та кролики. Священники храму розповідають, шопка щороку користується великою популярністю серед парафіян – і дорослих, і малих. Подивитися на різдвяне диво навіть приїжджають з інших областей України. В такий спосіб люди приходять до церкви, навіть такі, які рідко ходять до церкви, приходять. І помаленьку нам остається, щоб їх якось вже вони прийшли в церкву, щоб їх ближче до Бога підвести. Ми надіємося, що це діє на людей, що вони більш навертаються до Господа. Але найбільше радості від зробленого дітям. Вони приходять сюди із задоволенням, а йти зовсім не хочуть. Я люблю Різдво, дуже, дуже люблю. Тут церква, в неї є такі звірятка. Клітки, там будуть звірятка будуть сидіти. Подобається, я там того року приходив, я був задоволений. Мені тут дуже подобається. Мене найбільше влашило, що тут то там священники ходять, і така каруселька крутиться. Подивитися на різдвяний вертеп у храмі святого апостола Петра в Тернополі можна буде до свята Стрітання, до 15 лютого. А ще у храм святого апостола Петра запрошують на міні-фестиваль вертепів. Проведуть його 13 грудня, початок о 13-й годині. У конкурсі візьмуть участь усі церковні вертепи міста.